У Бортничах після масового отруєння мешканців промивають водопровідні мережі. Поки триває профілактика, людям в приватному секторі заборонено використовувати воду і радять спускати її щодня упродовж 30 хвилин. Наразі 7 із 10 відібраних проб води мають задовільний результат. Тож у водоканалі сподіваються, що найближчим часом Бортничі отримають чисту воду. Втім, мешканці вимагають кардинального вирішення питання, а саме звести в мікрорайоні гідровузол. З цим і прийшли до голови Дарницької РДА. Вона подразнює дуже сильно шкіряні покриви, але що зробиш? Ви собі представляєте, ще сім'ю, наприклад, із 6 осіб, чи навіть з 3 осіб, і щоб підвізною водою користуватись протягом такого терміну? У 2014 році грошей не предусмотрели, і гроші предусмотрені на першу чергу, на достройку першу чергу гідровузла тільки на 2015 рік. Сума в розмірі 2 миллиона 228 тисяч. Зараз гідровузол не працює. Он не работал. Я надеюсь, что в ближайшее время, после принятия бюджета, эти деньги появятся. И, там, не знаю, на протяжении полутора, двух, максимум трех месяцев гидроузел будет достроен.